Якщо на ринку праці для вас немає підходящої роботи, то варто замислитися над започаткуванням власної справи. Але як зважитись на організацію свого бізнесу? Як написати успішний бізнес-план? Які підводні камені трапляються на шляху підприємців? Це лише приблизний перелік типових запитань, які виникають у тих, хто хоче зайнятися підприємницькою діяльністю. Відповіді на них знають фахівці служби зайнятості, яка має комплекс послуг для підтримки підприємницької ініціативи безробітних. У 2014 році 946 жителів Рівненщини за допомогою служби відкрили власну справу. Серед них і кравчиня Лариса Ткачук з Костополя. Свого часу вона працювала на швейному підприємстві та врешті зважилась на відкриття маленької майстерні. Ну, все життя займаюся швейним виробництвом. Зареєструвалася я, і тоді мені запропонували, так якби чи я не хочу в своє підприємство. Хоч я вже з тим наміром йшла, що своє відкрию. Але ж там просто якісь певні курси, ну, певний період якісь ці курси були. Я тоді записалася, були запис на цих курсах і закінчила їх. Курси дали змогу майстрині скласти вдалий бізнес-план, захиститися, і тепер пані Лариса у своїй ошатній майстерні приймає замовлення і працює над ними. Вечірні сукні, новорічні костюми, вишиванки і дрібний ремонт чи перелицювання – все вміють робити її руки. Зараз Лариса вже міркує про те, що з настанням весни кількість замовлень, як правило, збільшується, тож доведеться взяти на роботу помічницю. У Злобунівському районі з допомогою служби зайнятості започаткувало власну справу і успішно працює понад 200 осіб, які колись були безробітними. Лише упродовж минулого року на організацію власного бізнесу зважилося 50 осіб. Досить часто у нас люди виявляють бажання займатися власною справою. Не всі, звичайно, займаються власною справою, яка націлена на виробництво, на переробку. Часто густо це люди, які беруть одноразову допомогу по безробіттю для відкриття власної справи на торгівлю. Але це не є погано. Ми вважаємо, що цей показник непоганий. Чому? Тому що це люди, які по селам. Там немає як такої налагодженої мережі торгівлі, але бувають у нас цікаві бізнес-плани, які ми з задоволенням і слухаємо на комісії, коли приймаємо рішення надавати чи не надавати одноразову допомогу. Варто зазначити, що нині в Здолбунівському районі ті великі підприємства, які ще працюють, зосереджені у райцентрі. І ринок праці, відповідно, більш активний саме тут. Але середня заробітна плата за вакансіями становить 1500 гривень. Це не багато. Саме тому, що року все більше безробітних звертає увагу на організацію власного бізнесу. В основному це незалежність від керівництва, небажання пристосовуватись до когось. І це, звичайно, надія на кращі заробітки. Тому що зарплата в нашому районі середня дуже низька. І через це люди вважають, що вони можуть заробити більше. А в кого є до цього нахили, бажання, то, звичайно, це все вдається. Завжди актуальною у бізнес-планах є сфера послуг. Саме у ній працюють наші сьогоднішні героїні. Ірина Грибок 10 років тому за направленням служби зайнятості закінчила курси перукарів. Працювала у кількох перукарнях. Відучилася на перукаря зразу в Локоні і почала працювати в перукарні. Вже 10 років як перукар. І після того рішила відкрити свою діяльність. І вивчилася на підприємця теж з центру зайнятості і відкрила салон краси «Лізіра». Коли постало питання про розширення штату працівників, взяла на стажування від служби зайнятості манікюрницю і перукаря. Нині колишні безробітні Ірина Ніколаєва та Вікторія Клименко разом зі своїм директором творять красу і дарують приємні миті своїм клієнтам. В майбутньому Ірина Грибок планує надавати в салоні послуги масажиста і косметолога, тож зараз шукає за допомогою центру зайнятості відповідного фахівця. Нині вона переконана, що крок до власної справи, який вона колись зробила, був абсолютно правильним. Не треба сумніватися, тому що це дійсно вигідно. Вони дають спочатку стовчок, перше, якби якусь поміч, да, перший якби поштовх. І дійсно воно того варто. Я відкрила, я не жалію. Здолбунів – невелике місто. Тут багато молоді, а от фітнес-клубу, де б населення могло оздоровлюватися, донедавна не було. Марина Гаврильчик, вчитель фізкультури за фахом, все життя мріяла саме про таку власну справу, яка б приносила задоволення і була корисною не лише для неї, а для інших. Я завжди мріяла займатися тим, чим я зараз займаюся, тому що те, що я люблю і те, що я хотіла робити, я вже почала робити.
Ну, вдавалося спочатку нелегко. Я таку створила фітнес-революцію в місті Здолбунові, якби, да? Починала привчати населення до спортивного способу, до здоровчого способу життя. Ну, люди, якби так, спочатку вагалися, бо я навіть боялася зайти, проходили мімо, але люди йшли і один одному переказували. Ось ця мрія і спонукала Марину після декретної відпустки звільнитися з роботи в школі, зареєструватися в службі зайнятості і пройти навчання на курсах підприємців-початківців. У нас в залі є кардіо та силові тренажери, плюс надаємо послуги фітнес-інструктора. Перше заняття безкоштовне з тренером, а далі вже клієнт вибирає, чи займається самостійно, чи, можливо, програмка на місяць. Зложуємо програму на місяць індивідуально, проходимо разом з клієнтом її. Середня вартість місячного абонемента в зал – 200 гривень. Тривалість заняття нелімітована. Але головне – це індивідуальний підхід, адже у кожного клієнта свої можливості і побажання. Тож Марина робить усе, щоб серед жителів Здолбунова здоровий спосіб життя став дійсно популярним. А Наталія Півко свого часу проаналізувала ринок послуг і вирішила зайнятися чисткою пір'я. Вона не лише оновлює подушки, а й шиє за німецькою технологією якісні пухові ковдри, які значно дешевші за магазинні. Попала під скорочення, перейшла на центр зайнятості. Там було предложення мені піти повчитися в Рівне. Від центру Здолбунівського я закінчила курси, отримала допомогу зразу. Під дією теплого повітря пір'я переганяється з резервуару через кілька фільтрів у нові насипки, а ультрафіолетове проміння дезінфікує його. У Наталії Півко завжди є клієнти, адже вона полегшила роботу тисячам жінок в районі. Отож, за сприяння служби зайнятості ви можете подолати шлях від безробітного до підприємця. Для того, щоб ваше рішення про започаткування власної справи було максимально виваженим, у службі зайнятості вам запропонують інформацію про можливості зайняття підприємницькою діяльністю у регіоні, тестування та консультацію профконсультанта для пізнання своїх здібностей та здатності до зайняття підприємницькою діяльністю, курси підприємця-початківця та підвищення вашого професійного рівня, навчання професії, яка передбачає індивідуальну трудову діяльність, допомогу у розробці бізнес-плану, одноразову виплату належної вам допомоги по безробіттю для підприємницької діяльності. Детальну інформацію ви отримаєте у центрах зайнятості та на сайті обласного центру зайнятості.